The tiredness from the war, it's felt here in Ukraine. А тут є можливість за мінімальні кошти добитись результату величезного. Безпека в Європі. Не втрачати наполегливості, бо в першу чергу це потрібно нам, і тут дійсно ми не маємо права втомитися. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Chorus. And I'm your host, Miroslava Yaremy. I want to start this episode with a quote of Karl Kraus that he wrote in May of 1918. War fatigue, this is the most stupid word of our time. War fatigue, being tired of war, means being tired of murder, tired of robbery, tired of rape, tired of hunger, tired of sickness, tired of chaos. Was ever anyone fresh and bright-eyed about all this? If so, war fatigue would truly be a state that doesn't deserve saving. People should be tired of war all the time. That is, not after, but before they start the war. The war isn't ended through war fatigue, but by refraining from it. In today's episode, we're going to talk about fear that the West is going to lose interest in supporting Ukraine and what has to be done to sustain the help Ukraine needs to win. If you want to learn more about the subject, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. Combating war fatigue in the West has become a central challenge for Ukraine as it urges its allies to keep weapons and other aid flowing. A lot of people still don't understand that the war is far from over. Security policy expert Archil Tsentsadze will explain the potential pitfalls of falling into war fatigue and how Ukraine should show positive progress on the front lines and inside the country to keep Western support afloat. Welcome to our channel again. Welcome to our subscribers and to those who basically wish to subscribe. Today's the theme of our discussion is the tiredness of the West from the war in Ukraine. This is issue which I wanted to bring up today is really important because Ukraine is well supported now with the West and the democratic countries, and I believe we need to do everything to somehow keep this support running and not to give the impression to our enemies that the West and everyone who is supporting Ukraine will be sooner or later tired. The tiredness from the war, it's felt here in Ukraine, and I believe it is also the issue with the Western partners, because this is the human nature. When you do something endlessly and do something constantly and nothing changes, basically you are getting tired, and this is exactly the case here. This situation when neither sides have a progress brings you to a moment that you start thinking that we need to do something else to change the course of actions. And this is exactly why we might be facing in nearest future the pressure from the West to do something else, not to be tired, and something else might be the push towards the negotiation processes. Here I would bring up the issue of Bakhmut, and despite of fierce fighting, we see that Bakhmut is for Russia side is the example why they are using the Bakhmut, and then there is slow but still progress for Russians, and they could feed their propaganda with this, saying that, well, sooner or later we will be there, but better late than never. So this is why they keep fighting in Bakhmut. For Ukrainian side, it is not good, quite good, because it really causes the tiredness of the soldiers, tiredness of volunteers, tiredness of supporters, and then plus of the tiredness of our partners in the West.
Then I would say that we need to break down this issue into these, you know, sub issues and understand why, what needs to be done somehow to keep up this process, supporting process running, and not to get West tired from Ukraine war. I believe Ukrainians, they need to do something else in case of even on the battlefield, on the front lines, which is really important because they need to show the progress. They need to show something, I would say, asymmetrical progress, that Ukraine is still capable of doing something, maybe on the different front somewhere. At the same time, I would say, this is also the case when you have the problems on the front line, but at the same time you do something back home, and the homework is also important. And these positive stories in the government, or positive stories within the country, except the progress, for example, if there is no progress on the front line, you do something positive in the country. This is reforming. This is constant reforming and positive things back home. So that's why I would say that Ukraine now is fighting two wars: one war on the front line, and the second war they need to be fighting fiercely back in within the country, somehow to show the positive progress for the West. In that case, West would say, for example, yes, we don't have this substantial progress on the front line, but at the same time we have the progress within the countries, and then sooner or later these joint efforts within the country and on the front line will bring us to the point where we want to see when Ukraine wins. It is obvious that Russia is determined to wear down the West, and now it's building its strategy on the assumption that Western countries will get tired and gradually begin to change their militant rhetoric into a more accommodating one. As the war is into its second year, one of the big strategic questions is whether or not Americans are growing tired of the war. Valery Chaly, former ambassador of Ukraine to the USA, doesn't think that US support for Ukraine is slipping, and emphasizes that aid for Ukraine is not coming at the expense of domestic spending. Please take a listen. Як можуть втомитися люди, да, громадяни США, громадяни Франції чи Німеччини? Це втома політиків. Втома, взагалі втома для політиків дивне слово. І втома від війни – це, мені здається, більше категорія для українського суспільства. Тобто втома. І вона виражається в дуже конкретних речах, на жаль. А от стосовно інших країн, ні, це не втома, це розрахунки. В країнах проводять вибори. Будуть в Америці, будуть на Тайвані, будуть в Росії. Як це не дивно. Ну, те, що у них називається виборами, але, скажімо так, рішення про продовження чи наступників. Тобто це більше політичне рішення. Я не думаю, що зараз саме є причини зміни позиції, якщо порівняти з періодом там півроку назад. Я не бачу якихось кардинальних речей, чому зараз треба так говорити. Хіба що розуміння з їх боку, що це російська позиція вимагає більш ресурсної підтримки. І, в принципі, вони гарантували на цей період, щоб вони не стали, їх території, їх країн не стали об'єктом атак. Але стосовно допомоги, ясно, що вони мали би її підсилювати. Можливо, не хочеться показувати виборцям, що вони от ресурси платників податків кудись там далеко за кордон направляють. Але от США, я можу приклад привести, ну ті витрати, які для нас величезні, 35 мільярдів доларів, військово-технічно. Плюс там, а загалом більше 60, якщо брати всіх союзників. Плюс, якщо брати фінансову допомогу, то це дійсно цифра. Але якщо хтось в Америці починає, є така група там, критикувати, от ми гроші направляємо за кордон, а наші платників податків не даємо. Ну, суто там політично вони використовують, атакувати Джозефа Байдена, там, демократів. Так от,
Ну, в принципі, вроді аргумент правильний, але це, вибачте, це в вашому бюджеті більше 800 мільярдів тільки на рік військовому, 35 мільярдів, ну, порахуйте, що це за гроші на протидії розгортання світової війни, де або втягнення дійсно Америки в велику війну. Тобто це мінімальні речі, які витрачаються під такі умови. Да, вони здаються великими якби для нас, але точно це не ті об'єми, обсяги, які Америка використовувала для Афганістану, там, де вона не досягла результату. А тут є можливість за мінімальні кошти добитись результату величезного. Безпека в Європі. Це ж не тільки американці ж розуміють, що вони діють, в тому числі на допомогу, як вони це подають, на допомогу європейським союзникам. Тому країнам НАТО. Тому, в принципі, дуже просто це пояснити в відсотках, сказати, що, дивіться, менше 1% ви витрачаєте. Дайте 2% хоча б на рік на це свого бюджету, як це робить Естонія, як це робить, ну, можу помилятися, але, думаю, правда, Словаччина, Литва, Естонія, ну, точно знаю, більше 2%. Тому, в принципі, якби такі обсяги і зразу, і результат був би інший. Це ми розуміємо, а вони тільки поступово до цього доходять. Тому пояснити, навіть в умовах, коли зараз дискусія почнеться по дефолту в США, зразу скажу, не тема нашої розмови, але люди, не слухайте цього всього. Там буде дискусія, в неї є політичні причини, інші, ніякого дефолту США по національному боргу не буде. Тому, але це буде нагнітатися, що от у нас дефолт, а ви тратите гроші кудись в інший бік. Тільки там трильйони, 31, по-моєму, трильйон. Да? А тут мова йде про 1%, хоча б 1% бюджету військового Сполучених Штатів. Більше того, це ж вони ж не тратять ці гроші, вони ж можуть зняти просто зберігання ці всі літаки F-16 законсервованих. Тисячі. Тобто це політичне питання, ну там логістичне, там навчання, але це точно не питання грошей. І ленд-ліз у нас оформлений. А ленд-ліз сказали гучно, і на цьому все завершилось. Я не хочу казати, що у нас немає постачання по іншим програмам. Все є, дякуємо. Але це точно можу сказати, що це не тільки логістика, тренінг, там наша інфраструктура. Це питання керування війною в центрі Європи. Це треба чесно говорити з нашими партнерами. І наше завдання – відстояти позицію, що кожна, той, хто загинув на війні, це набагато більший внесок, ніж те, що вони там зброєю роблять. Тому що це неоцінене, це безповоротні втрати. Будь-який танк, там, тим більше джевелін можна зробити ще. А от людей не повернеш. Тому ми не можемо воювати вічно. Ми не можемо цю прірву через два стрибки зробити. Один стрибок нам потрібен довгий для того, щоб встановити стабільну ситуацію. А нам, якщо будуть пропонувати десь зупинитись в польоті над прірвою, це точно не наш вибір. Russia has openly noted that it's waiting for Ukraine fatigue to set in during this war of attrition. The fear can often feel existential, exasperated by a flood of news reports detailing terrible atrocities, until one day it all becomes too much and a sense of detachment sets in. Катерина Зарембо, analyst of the foreign policy of Ukraine, will elaborate on the feeling of war fatigue and how to fight it to keep Western population empathize with Ukrainian cause. Про втому від війни і звикання. Людина звикає до багато чого. І якщо ми подивимося на Радянський Союз, то те, що сьогодні виглядає умови, в яких від народження ламалася людська воля, індивідуалізм, свобода у виборі своєму, буквально декілька десятиліть тому, для багатьох людей було нормою. І це насправді можна теж продовжувати, наскільки людина може звикнути до поганого.
наскільки глибоко до цього прижитися. Відповідно, якщо ми говоримо про умови, коли люди живуть своїм звичайним життям, для більшості іноземців мало що змінилося. В Україні в кожному місті, чим місто менше, видно війну. Так? Видно війну всюди. Ну, в будь-якій іншій країні не видно української війни. Медіа показують, а людям цікаво щось надзвичайне. Але навіть мої друзі, які дуже іноземці, які дуже пильно стежать за подіями в Україні, вони вже трохи плутають, який саме зруйнований будинок, я показую сьогодні в своїх соцмережах. Вони кажуть, так, ми це передивлялися, я кажу, та це нове. Ну, тобто вони вже сплутаються, та, і що відбувається. І насправді до цих зруйнованих будинків теж звикаєш. Як боротися, так, що робити? Ну, не втрачати наполегливості, бо в першу чергу це потрібно нам, і тут дійсно ми не маємо права втомитися, наголошувати, нагадувати, розповідати людські історії. Людські історії дуже сильно чіпляють, це так, така людська природа, оцим і небезпечний ChatGPT, що він створює історії. Моя хороша подруга, також працює в Кременецькій академії, літературознавиця Марія Шувалова, написала статтю на річницю Великої війни, в якій вона написала, це була англійською мовою, там була така теза, що опір став нашим побутом. І от, власне, так пояснювати, яким чином опір зашитий в наш побут, як ми живемо, як страждають наші рідні і близькі, оскільки, ну, практично кожна родина має близьку людину на фронті. Ми маємо право втомитися, навіть якщо ми нібито вже розуміємо, що і історії наші теж за кількістю, та, вони, це кожен раз нова, але за змістом це історії схожі. Я також думаю, що важливо наголошувати, що це є боротьба за демократію. І з чим Україні, пощастило, це дуже цинічне слово, але чим Україні трохи легше пояснювати свою історію в Європі, врешті Європи, і це те, що це війна триває теж в Європі. І принаймні деякі країни розуміють, українські близькі друзі, країни Балтії, Польща, Швеція, Фінляндія, вони розуміють, що вони наступні. Тобто в цьому плані у нас є, якщо б Україна отримала поразку. Тому у нас є певна коаліція друзів, та, які також можуть пояснювати, роз'яснювати, що це означає взагалі для Західного світу. Якось так. І оці гуманітарні, чому добре працює на Заході гуманітарна складова, і чому, власне, вони весь час шукають? Розкажіть, як ви страждали, а де ваші рідні? Так, от момент цього людського страждання дуже чіпляє більше, ніж фотографія зруйнованого будинку, тому що незрозуміло, де цей будинок, хто як коли зруйнував, і історії за ним їх не видно. А що за люди жили в кожному цьому блоці, як вони втратили житло? Але якщо розповідати ці історії, то вони чіпляють набагато більше. І що важливо, в більшості країн Європейського Союзу, Європа взагалі, працює низова демократія. Зокрема, працює в Німеччині. Оце от якщо громадяни стукають своїм депутатам і наголошують, що їм це важливо, на це реально є реакція. Тому важливо розуміти, незалежно, де ми знаходимося, в Україні чи за кордоном, ми фізично перебуваємо, кожен громадянин іншої держави є нашим потенційним союзником. Це дуже важливо, тому кожна історія, яку ми розповідаємо, має значення. You've been watching the special project by Ukraine Media Center in Euro-Atlantic course dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please like and share this video. Slava Ukraini!